Thank you.
кафе, ему не сложно даже шлях. Мы тут купили БМП палавы. На миссии сбралась нечу на звоню. У них мимиши кемпери ступали. На першій чорній лінії вогню. Ми авангард у крові стай. Усі злітали ми банети. Спіральні кулі, мов кришталь. Війни пропалі є замети. Осліпло сонце від вогню. Піхота зцілує руїну. Як піхотинець ворону. Своїм життям цю Україну. Новенька відкрита, діти грає сторінками. У мою любов сповита, мов живими струнками. І мені село злилося, де калина у дукатах. І моє тобі відголосся, у дніпровських сили шата. Доля нива, чорновиця пишна злива, земля пісня солоніна, ти маленька Україна. Шлях до раю, де село до небо краю, тут любисток я вдихаю, я тебе село кохаю. Багато чи не багато, то не так вже і важливо. Головне, що вони є. Твоя правда, Оксана. Вже скоро закінчується наш концерт, але не закінчуються наші таланти. Талановита співачка Маша Бойко виконає пісню «Мої мрії збуваються». На сцені Маша Бойко.
Донбас. Уся земля велика,
Батьківщина в серцях є душа кожного із вас. Омріяна, оспівана, єдина Україна моя серед тисяч доріг. Обираю свій шлях і для мене єдиний. Я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. А тобою і дітьми твоїми, моя Україно, не здолати тебе нікому. Україна моя серед тисяч доріг. Обираю свій шлях, і для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. А тобою і дітьми твоїми, моя Україна, не здолати тебе. Здолати любов, твої діти з тобою навік, тож повір, Україно. Ми тебе збережем, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливу єдину. Ми тебе збережем, ми тебе відбудуємо знов. Ще могутнішу, ще красивішу, щасливо, єдину. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, дякуємо! Заставайтесь на сцені, ми хочемо всім подякувати зараз. Фотографію. Отпусти! Чекасіні, Алі, Борисіні і її вихованцям і виконавцям. Вокалістці і вчителю по вокалу Коломоїсь Наталії та її вихованцям і виконавцям пісень Оріщенко Вікторія, Вероніка Животова. Гурту «Артур» під керівництвом Анни Кучер, керівнику Анні Кучер, а також її партнеру Орловському Дмитрову, дітям Коротаєвій Марії, Кирпі Софії, замковій Ангеліні, Лозовій Дарині. Подарунки я вам гурту Есміральда. Сидоровій Людмилі, Пішовні Ной, Кароліні, Харповій Ользі, а також Кучер Анні, вокалісті Рєбіній Вероніці, вокалістам дуету Філоуст Олександру і Володимиру, вокалісті Нарбутович Ярославі, блогеру і байкісту Палію Олександру, самі щирі українці вокалісті Лідії Бабіч. Слово Олесі Кузьменко. Да, можливо, трішки стати назад, десь шукати тіньочок. Я від імені нашого фонду хочу щиро подякувати всім, хто долучився до концерту. Дякуємо всім, хто долучається до допомоги нашим хлопцям. Дякуємо всім, хто має добрі, щирі серця. І зараз під ваші оплески хотілося б запросити на сцену дуже гарну, чесну, порядну, патріотично налаштовану людину Дзюбана Олександра. Це керівник профспілки Бреніпровської державної академії будівництва та архітектури. Пане Олександре, прийміть, будь ласка, цю подяку як знак поваги, захоплення і вдячності за те, що ви робите. Для академії, для нашого міста і для нашої країни. Я дуже вдячний всім. Сьогодні долучився до такої великої справи. І думаю, що наш маленький внесок, коли сьогодні цей був, зробить велике діло, і ми будемо з перемогою.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам, Олександре! Концертом Харченко Тетяна нагороджується подякою за участь у благодійному концерті, за підготовку концерту і за вашу щиру душу і патріотизм. Танюш, дякую вам за те, що ви робите. І я думаю, що всі, принаймні в нашому регіоні, знають, що був написаний гімн Дніпра. Але не всі, можливо, знають, що Оксана Білоус є автором. Давайте поаплодуємо за це. Оксана, дякуємо вам за ваш патріотизм, за те, що ви робите для наших бійців, за виховання ваших таких гарних синів, за організацію концерту. І аналогічно подякуємо від нашого фонду. Ми виражаємо вам свою вдячність. Дякуємо вам. Дякуємо всім, хто долучився. І дуже хочемо вірити, що до нових зустрічей. І слава Україні! Ми обов'язково переможемо, тому що у нас немає інших варіантів. Дякуємо! До побачення! До нових зустрічей!